рішучі кроки в податковій реформі. Першу чергу, мова йдеться не просто про ставки податків. Ми вже зробили достатньо серйозні зрушення. Достатньо сказати, що з 42% до 20% знизилися нарахування на заробітну платню. Ми це зробили не для того, щоб власники підприємств поклали ці гроші собі в кишеню. Зекономлені 22% мають бути розподілені банками. Половина інвестицій в розвиток виробництва і на заробітних план працівників. Це те, на що має бути спрямована головна зусилля влади. Ми прийняли дуже важливі рішення щодо боротьби з корупцією. Сформовані абсолютно незалежно. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура формувалася під об'єктиви ділика. Сприйняти як громадянським суспільством, так і нашими зовнішніми партнерами. Незалежно ані від президента, ані від уряду, ані від парламента. І забрали і в СБУ, і в прокуратури, і в міліції, і всіх правоохоронних органів, які сконцентрували антикорупційну відповідальність саме на цьому. Створили національне агентство запобігання корупції. Вже в другому півріччя електронні декларації всіх державних службовців мають бути чітко заявлені і представлені суспільству. Нас більше не буде тих, хто може спокійно користуватися дорогими авто, віллами з дачами, яхтами, не пояснюючи джерела їх надбання. Що ти, про що ти говориш? Про справедливість. Справедливість. Ще одна ключова, ключовий напрямок побудови справедливості. На жаль, в Україні 20 років в суді українці не можуть знайти ні справедливість, ні захист своїх прав. Так система. Тоді я беру доручення скликати Конституційну Раду, набрати тобі представників, відомих світових експертів, українських юристів, конституціоналістів, представників всіх фракцій українського парламенту, комітетів, уряду, Міністерства юстиції. Вони розробили проєкт реформування судової ділки влади. Представили його мені, ми його направили. Раду Європи, Венеціанську комісію, європейські